С приводу чая. Зі слухами, можливо, і зі слухами. Це яка за трянточка? Чотири запити. Куди їх не буду приймати? Хай! Дякую, що читаєш комент. А як по-іншому? Класно тобі почути. Дякую за фідбек. Мені писали не їжово. І тепер починаю помічати, що дійсно трішки під'їдаю. Дякую. Дякую всім, хто тапує. Але хотілося б більше лайків. Люблю ще троянду. Я не знаю, чи люблю, я її не так часто п'ю. Ви мене не образили. Із Полтавської області. Там я живу. Надіньте на рукавник, щоб не втонути. Олександр, дякую за трілочку. Чому здивований? Я повернулася на старе місце проведення ефірів, і в мене знову хороший актив в порівнянні з минулими тижнями. Ви ж, здається, були на ефірі, коли я говорила, що не вживаю спиртних напоїв. Задній фон робочий, це все важливо. Роби висновки. Добре. Звідки з Полтавської області? Як намальоване? А! Ви маєте на увазі, як намальоване? А я думала, це про макіяж. Я з Полтавської області. Точніше, не скажу. Я думаю, ця інформація достатньо. Дякую за тріночку. Будь ласка, тапайте. Тапайте. Не знаю, чи стається, чи не стається. Я теж з Полтавщини зрозуміла. Мається робочу, зрозуміло. Добре, Тетяна, добрань, солодкий сніг. Дмитро, щоб ви про це запитали. Дякую за шоколад. Гарний дуже почуваю. Записочку, добре. Думала і не надумала. Привіт. Дякую всім, хто тапає. Дуже вам вдячна. Тут нічого писати не буду. Добре, це щось конфіденційне. Це так з Полтавської області. Дякую за тріндочку. Ні, ну добре.
Може і різні. Гетерохромія. Хоча я розумію, що це, скоріше за все, не за кольор вони писали. Боже, я слухаюсь. Буду йти. Я з Полтавської області. Глянь, ти кидай цю кнопку. Голосувати тоді запишу. Дякую за трояночку. А, ви про колір? Ой.